Біла сукня чи кольору айвері для неї, смокінг чи костюм для нього. Вечірка у класичному стилі з поєднанням ампіру або панку. Такі модні українські весілля у 2013-му. Ганстерські, ковбойські та інші гуляння в стилі екшен своє віджили. А ось виїзні церемонії далі будуть неабияк популярні. Жовтий та зелений у поєднанні з ніжно-білим. Цього року у весільних урочистостях допустимі всі кольори. Головне – правильно їх компонувати. Загалом весільні святкування цьогоріч мають бути добре продуманими, а обраний стиль помітний у кожній дрібничці. Деталі во всіх мелочах. Починають від ленточки на банкетній карточці, закінчують флауер-баром, наприклад, тенденція якоюсь трендом. Від 25 тисяч і до мільйонів – такі суми на весілля зазвичай витрачають в Україні. Фінансовий тягар за найдорожчі вечірки зазвичай лягає на плечі або батька молодої, або самого нареченого. Найпомпезніше весілля на Кримському узбережжі торік відгуляв узбецький нафтомагнат. Запрошених було аж 500. Для них співали зірки російської естради та навіть поп-діва Дженніфер Лопес. На святкування витратили близько 15 мільйонів доларів. А це вже інше помпезне одруження. У меню – лобстери та медальйони з телятини. Серед гостей – Віктор Янукович та Рінат Ахметов, для яких виступали Валерій Меладзе, Тімоті та Ерос Рамазотті. Так відзначали в Донецьку весілля доньки колишнього депутата Юрія Іванющенка та французького бізнесмена. За вечірку платив батько нареченої, коштувало все близько мільйона. Проте до найдорожчих весіль світу нашим олігархам ще далеко. Весілля доньки індійського металургійного магната, що відбулося 2005-го у Парижі, перевершити ще нікому не вдалося. Близько тисячі запрошених гуляли весь тиждень. Помпезне святкування обійшлося тоді в 60 мільйонів доларів. Принц Вільям та Кейт Міддлтон витратили на церемонію дещо менше. Близько 34 мільйонів. Цьогоріч, кажуть фахівці, світових рекордів українські молодята точно не поб'ють. А все тому, що наші наречені стають більш практичними. Наприклад, замість гламурних людних церемоній часто обирають романтику на березі океану із невеликою кількістю гостей. Гроші ж на святкування воліють заробляти самі. В основному, я вам скажу, домінуюче рішення або домінуюче участь именно невесты происходит в организации свадьбы. Мы пришли к такому вот выводу, что самое оптимальное это, когда Полина выбирает, ну то есть вот есть 100 вариантов, она выбирает там 5, я из 5 выбираю один. Поліна та Володимир до своєї червневої знаменної події готуються уже більше, ніж півроку. Обов'язків між собою вони не ділили, як і витрат. Володимир захотів келихів із кришталю, Поліна вирішила замовити собі ексклюзивну сукню. В початку получалось 60 тысяч гривен, а сейчас немножко мы, конечно же, за бюджет вылазим. После этих 60 тысяч мы, конечно же, вылезем. Соответственно, если мы будем одалживать деньги, мы их будем возвращать с подаренных. Но такого, что вот мы рассчитываем, что вечером придем уставшие, сядем и начнем считать деньги, как потому все говорят. Потому что надо доплатить тому. Да, тому такого и так далее. Не будет, да. Точно. Якщо ж фінанси за бюджетні рамки вийти не дозволяють, організатори весіль насамперед радять переглянути список запрошених та скоротити його. Заощадити можна і на святковому столі. Наприклад, не влаштовувати бенкету, а запропонувати гостям почастуватися на фуршеті. Проте в жодному разі не урізайте витрат на дизайн, фото та відеозйомку, бо це згадка на все життя.